Сказати, що йде все до так званої анексії Білорусі? Чи це ще зарано так говорити? Ну, Вона, Вона почалась давно, От тема, що зараз говорять, і а, була цитата білоруської опозиціонерки. Почули про те, що не дамо, не може Путін і, і Лукашенко вирішувати. А хто до цього все це вирішував? Ну, Білорусь підписала договір про ДКБ. Союзна держава. З Росією, економічний простір і тому подібне. Це ж підписано до 2019-го, до акцій протестів, де були мітинги, спротив? Я не пам'ятаю. Ми ж всі все влаштовували, що так має відбуватися, що Білорусь має бути інтегрована, що мають і дуже багато того, що було підписано тоді, воно насправді і тягне Білорусь ще більше зараз до Росії. От це є стримувачем. Те, що зараз. Звичайно, Росії потрібно ще й в контексті виборів продемонструвати, що ну, подивіться, ми не покидаємо Білорусь, ми будемо захищати, ми будемо дбати там. Це такий народ, і подивіться, вони до нас звертаються і отримують, і так далі. І звичайно, вони будуть намагатися все більше впливати. Для нас в контексті цьому що важливо, щоб не дали не створили вони базу в Барановичах, там, де військовий цей аеродром, бо це південний захід Білорусі для нас це загрози звідти. Ну там я так чув, що може бути десь поруч навчально-десантний центр, і все. Не буде там авіації. Ну тобто, це, це тут ми можемо так, скажімо, відреагувати ще нормально. Ну і я не думаю, що повноцінно зараз Лукашенко дасть уже можливість повністю фактично його позбавити влади. Він же ж теж хоче впливати на процеси, mm -hmm. тому це буде отак вороги два... будуть тривати. Да, це mm -hmm. буде так двосторонньо. зараз. А, ну ви розумієте, Росії треба іміджево репутаційно показати, що вони дбають от, про союзника-партнера. Треба да, підписати Лукашенкові. Теж вигідно, бо він показує людям: дивіться, нам є на кого опертися, щоб суспільство розуміло, бо ж теж так, всі вже відвернулися і таким чином легітимізує свою владу. Ну але чи це вже остаточна некція? Думаю, що ні. Зрозуміло, що ж будемо відстежувати ситуацію в сусідніх державах. Ну а нам серед іншого все одно свої робити, обов'язково і про це будемо говорити вже в наступній годині. Дякуємо гостю цієї години. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, допомагав нам порозумітися на глобальних процесах.